«Біла» приймала одразу два турніри шашок. Відкритий чемпіонат Черкаської області шашок серед юнаків та дівчат з особливими потребами та чемпіонат Черкаської області шашок серед юнаків та дівчат. Ці змагання були організовані відділом молоді спорту Смілянської міськради та Черкаським регіональним центром фізичної культури і спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт». На захід завітав нинішній керівник цього закладу Олександр Дрига. Наш земляк, чемпіон паралімпійських ігор, заслужений майстер спорту України. Почесними гостями обласних змагань були і міський голова Сміли 1990-98 років Олександр Котькало та нинішній мер міста Сергій Ананком. Взяти участь у змаганнях виявили бажання велика кількість дітей зі Сміли та сусідніх громад. Крім дітей з інвалідністю, наше місто представляли гуртківці шахового клубу «Вертикаль» будинку дитячої та юнацької творчості. Почесні гості привітали учасників змагань, вболівали та підтримували під час шашкових двобоїв. Взяли участь і в нагородженні переможців. В результаті проведеного чемпіонату Черкаської області шашок серед юнаків та дівчат з особливими потребами вперше за багато років і від нашого краю представники візьмуть участь у подібних змаганнях всеукраїнського рівня. На повіру себе, що проходитиме у червні, у Луцьку поїдуть Даніїл Кобзар та Діма Кабанюк.